Але застосування сили було з боку Токаєва, постріли були в Казахстані. Як тепер змінилась політична ситуація? Як еліти розташувалися і хто тепер головний в Казахстані? Головний тепер президент Токаєв, це зрозуміло. Він відсунув від влади. Токаєв чи Путін? От опозиціонери вважають, що Путін. Ні, я не вважаю так, що Путін. І підтвердження тому якраз швидке виведення так званих миротворців ОДКБ з Казахстану. Токаєв це таки показав, ну, певну таку строптивість, да, таку силу свою, пішовши проти волі Путіна. І відповідно, я думаю, що він зараз буде намагатися свою владу зміцнити, в першу чергу за рахунок допомоги і китайських партнерів, і Туреччини в рамках організації тюркських держав, в якій якраз Туреччина грає першу скрипку, а Казахстан і Азербайджан, там плюс ще Узбекистан, там інші країни Центральної Азії, вони, ну, ніби теж повноправні партнери. Да? І зараз для Токаєва вкрай важливо дуже швидко продемонструвати прогрес. Він же ж на днях, здається, позавчора виступив з великою промовою, такою, знаєте, програмною, яка була адресована і політичним елітам, і всьому народу Казахстану. І він там обозначив цілу низку проблем, які роками не вирішувалися, які треба вирішувати. І те, що стосується бідності і величезного розриву між багатими і бідними в плані соціального іншого забезпечення, і неякісної освіти, і там корупції, і слабкої правоохоронної системи, і слабкої системи оборони держави. Так, молодець, але от, і відповідно, це ж можна було робити до того, він же був президентом, в нього були, ну, важелі. Знаєте, посол Карташов, він же не дарма сказав, що всі там питання погоджувалися, але він одну річ не сказав, як дипломат дещо заангажований на ці події, як колишній посол в Казахстані. Фактично першу скрипку грав Назарбаєв. І відповідно Токаєв був дещо обмежений в своїй ініціативності, в своїх рішеннях. А зараз у нього цих обмежень немає. І, до речі, от найбільша інтрига, яка зараз залишається, а що зараз з Назарбаєвим, яка його доля? Ми не маємо достеменних фактів, достеменної інформації про те, де він знаходиться, живий він чи ні, яка його позиція, як він іде, утримується, і які, головне, плани по відношенню до нього. Я дуже сподіваюся, що на днях він вийде на публіку, коли буде готовий. Скоріш за все, з ним зараз ідуть такі, знаєте, тривалі перемовини, спрямовані на досягнення. Це Токаєв хотів позбавитися впливу Назарбаєва? Ви знаєте, я вважаю, що одна з ключових причин, чому виникли ці події, це саме якраз боротьба між родами в одному клані, в правлячому клані декілька родів. І от старший клан, це, ну, це загальновідомо, це якраз Назарбаєв і його сім'я, а молодший так званий клан, який там бідніший, який в основному з інтелігенції складається. Там, якщо подивитися навіть родові Токаєва, там то видно, що там не бізнесмени, не номенклатурщик, а якраз люди від мистецтва, від культури. От, так от він ніби виборював собі місце під сонце. І тут росіяни намагалися цим скористатися. Да? І навіть ідея зведення ВДКБ, мені здається, просто, ну, спонук була, ну, ніби такою подачею з Москви. А Токаєв не скористався, бо, видать, побоювався, що Назарбаєв і його рід будуть виявляти певний активний супротив. І він не очікував, що Назарбаєв так швидко здасться. І оскільки супротива немає, ситуація вже практично вже під контролем в Токаєва і його команди, то він прийняв рішення позбавитися від зайвих, як то кажуть, гравців, зокрема від ДКБ з Росії. Я вам не